усе почалося з Криму. 16 березня 2014 року, окупувавши український півострів під дулами автоматів вежливих людей, Росія влаштувала незаконний і невизнаний світом референдум. Анексія Криму стала першим актом збройної агресії РФ проти України. Далі було вторгнення на український Донбас і, зрештою, повномасштабна війна. За 10 років Росія так і не досягла своєї справжньої мети – покінчити з українською державою і знищити все українське. Натомість втратила значну частину своєї армії і третину Чорноморського флоту, перетворилася на вигнанця, зазнає ударів по своїй території та колосальних економічних збитків. Сьогодні, коли наші збройні сили, навіть попри зволікання партнерів, продовжують нищити армію окупантів, коли Україна влучно б'є по законних воєнних цілях, як у Криму, так і на території самого агресора, а організовані підрозділи проукраїнські налаштованих росіян просуваються вглиб території РФ, особливо актуально згадати перший крок Москви, з якого все почалося. Коли Крим повернеться в Україну? Яких зусиль це коштуватиме? Наскільки несамовито готова Росія захищати півострів, який давно став для російських диктаторів ідеєю фікс? Чи готовий Путін кинути всі сили на захист загарбаного Криму? Та чи наважиться він на останній крок, потенційно смертельний для світу? Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. Акцентуємо сьогодні тему анексованого українського Криму. Поговоримо про це із гостями у студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Добрий вечір. Вітаю вас. І Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол, заступник постійного представника президента України в Криму 2006 по 2007 рік. І надзвичайний повноважний посол до Хорватії, Боснії, Герцеговини з 10 по 17 роки. Добрий вечір. Вітання найкраще. Панове, дякую, що прийшли. Давайте поговоримо трошки про Крим. 16 числа у нас наближається 10-та річниця так званого референдуму, який провела Росія, як ми вже знаємо, під дулом автоматів у Криму. І я би хотів запитати, як ви вважаєте, чому ми втратили Крим? Будь ласка, хто перший хоче відповісти, в кого є версія чи бачення? Ну, очевидно, що річ відбувалася в час, коли прийшли трагічні дні Майдану. Стало зрозумілим, що Росія була зацікавлена в загостренні ситуації. Мало того, є відомості про те, що вона підбурювала ситуацію. Офіційно вона начебто засуджувала. Все, що відбувається неофіційно, навпаки, не хотіла, щоб це все постійно кипіло і так далі. Тому що, очевидно, що плани по захопленню Крима десь давно були сформовані, умовно, десь там кінці 2007 року, але їх реалізувати то не так-то просто. Тому от ці події майданівські були вирішено, видно, в Кремлі використати. Ситуація переходу влади в Києві. І очевидно, що нові революційні сили, які прийшли до влади, були не зовсім готові дати відсіч по захисту територіальної цілісності. Якось були зайняті питаннями перехоплення влади в Києві, хто буде, де буде і так далі. Доповідали з Крима, катастрофічна ситуація, треба терміново реагувати, а ми маємо зараз інформацію про те, що там домовлялись, а що, хто, кому, яка пропорція і так далі. Це, звісно, зіграло дуже-дуже негативну роль. І, власне кажучи, легко втратити і дуже важко повернути. Ну, я б сказав, один до тисячі. Тобто, якби трохи напружились, сконцентрувались, приділили більше уваги і так далі, то, можливо б, оцієї ситуації 16 березня і не було б. Не гарантую. Чи була б повномасштабна війна тоді, якщо б Путіну дали по зубах у Криму?
Да. І яким чином можна було йому дати, як ви кажете, по зубам? Ну, складно, враховуючи, що він задіював частини військові вже із континента. Саме головне питання в тому, що треба було реагувати в перші 24 години, коли в ніч на 27 лютого захопили будинки Ради міністрів і Верховної Ради. Зайшло десь по 50 чоловік спецназу російського ГРУ, військової розвідки. І, власне кажучи, там засіли. Російські ЗМІ це почали говорити, що це якась там національна самооборона, Бог знає хто і так далі. Але люди без ознак, люди без ознак форми заходять, значить вони терористи. Що це терористи, з ними не треба навіть вести переговори. Значить, кожна держава має право їх знищувати відразу. Коли вони заходили, вони не були впевнені, що у них все вийде. Вони розуміли, велику ставку на це робили. Очевидно, що пропрацювали з Константіновим, голова Верховної Ради, і його рішення, і взагалі засідання Верховної Ради, це було б фактично без нього і неможливо було почати цю агресію. І недаремно Стрілкова привезли. Стрілков був головний, так би мовити, тілохранитель Константінова і так далі. Ну от, власне кажучи, якби 27-го вранці ми зреагували, а в 27-му вранці що погано? 27-му вранці якраз у Верховній Раді формуються нові структури влади. Тобто, іншими словами, момент для операції був обраний вдалий. Так. От. То, звісно, все було б по-іншому. Я думаю, що, можливо, навіть не дійшло б до штурму. Вони б сказали, ми виходимо, це якесь непорозуміння і так далі. Ви знаєте, що колона бронетранспортерів стояла в Сімферополі і чекала. Тобто, якщо будуть рішучі дії, вони там насмерть не збиралися стояти. Вони б звідти не виходили, ця колона їх забирає і в Севастополь відвозить. Між тим, 24 години – нуль реакції, 48 годин – нуль реакції. І тоді пішли колонами заходить в Крим. І ситуація через 48 годин катастрофічно міняється. І вона буквально рушиться. Пане Олексію, історія, ну, не знаю умовного нахилу, це аксіома. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що в Росії Росія спіймала момент? Чи вважаєте ви, що план вже був, тільки момент реалізації був схоплений Путіним, чи, ну, я не знаю, керівництвом країни-агресорки? Ну, давайте скажу, що не я вважаю, що Кремль давно готувався. Про це була закрита доповідь на Радбезі Організації Об'єднаних Націй, якщо я не помиляюсь, в 98-му році. Тому що я цією темою займаюся науково, і всі ці доповіді, в принципі, можна підняти. Тобто для світових аналітичних центрів, для західного світу, вже в кінці 90-х не було таємниці, що, ну, можливо, не очевидно, але не було таємниці, це факт. От, мабуть, в таких формулюваннях, що путінська Росія, чим більше вона буде ставати сильнішою, чим більше вона буде переходити до авторитаризму, тим більше ці от, так звані ідеологічно фантомні болі, пов'язані з Кримом, вони будуть загострюватись. І, в принципі, тут же був і важливий електоральний ефект, тому що якраз на темі Криму Путін виграє відповідні вибори, да, свої на президентський срок. Тобто все було дуже технологічно, погодьтесь. Да. Насправді, якщо дивитися глибше в це питання, то до чого був Чорноморський флот? Чому Російська Федерація платила шалені кошти для того, щоб він там залишався? Оренди, пам'ятаєте, потім була про маяки? Так, да? Гідрографічні об'єкти. Звичайно. І вони готові були іти на будь-які поступки по газу, по прямому фінансуванню, по кредитним грошам, для того, щоб сам залишатись. Плюс до того, доктрина Герасимова на гібридних війн, вона ж діяла і тоді, це абсолютно також очевидно. Там заходили через м'яку силу, через громадські організації, через благодійні фонди,
прямо російські кошти, ну або заганялись через треті країни. Тобто там підживлювалися дуже довго ці проросійські настрої. Про що й свідчить, що, в принципі, на превеликий жаль, там виявилась величезна кіпа колаборантів. Ну, мабуть, майже весь державницький апарат. Майже всі працівники прокуратури, поліції, СБУ перейшли на бік ворога. І я глибоко переконаний, що, ну от я тут з паном Олександром дозволю собі не погодитись, насправді шансів, як на мене, не було відстояти Крим. Тобто навіть якщо відреагувати от за 48 годин? То... А хто був? А, окей, в мене тоді зворотне питання. А хто б відреагував? Згадайте, хто були в міністерських кабінетах, сиділи люди з російськими паспортами, в спецслужбах, у війську. Ви що думаєте, люди, яких поставив Кремль контролювати цю ситуацію, вони що, вдарять по своїм замовникам, тих, хто їх завербував? Звісно, ні. Ця ситуація абсолютно... Да, якщо б Україна до цього, ну, розуміючи ризики, до цього готувалася, боролася з внутрішнім колабораціонізмом, знаходила і виявляла цих агентів, то, звичайно, ми були б до цього більш готові. І тоді можна було б підійти по сценарію жорсткого рішучого удару, про який сказав очевидно пан Олександр. І так, це було б тоді реалістично. В даному конкретному випадку це не було співпадіння. Це не була випадковість, це була чітко запланована дія з боку Кремля, і цей план вони виношували десятиліття. А що з цим всім робити тепер? Тепер ми маємо анексований український півострів, ми маємо, в принципі, дипломатичний трек. Кримська платформа, третій саміт відбувся не так давно, і цього року буде вже четвертий, а якби... Що з цим робити? Чи може дипломатія звільнити Крим з російських обіймів, так би мовити? Ну, на сьогодні ми бачимо, що навряд чи це було б гарне рішення, але нереальне те, що ми бачимо зараз, як відбувається подія. Да, можу сказати, от як не дуже рішуче ми діяли в Криму, що воно потім... На що екстраполювала? Зразу на Донбас. Тобто вони відчувають слабкість, йдуть далі. Той самий принцип, про який всі говорять. Так, причому, що Путіну не можна поступки причому ж йшла мова не про те, якусь війну з Росією ж починати і так далі. Я ж тільки сказав, будинок Совміна і будинок Верховної Ради. Там 50 чоловік і там 50 чоловік. Вам треба забезпечити в 10 разів більше людей підготовлених умовно, чи це десантники, чи це спецназівці, чи це Альфа СБУ, чи хто і так далі. Треба було 1000 чоловік привезти в Крим терміново, по 500 поставити. І я вам гарантую, щоб вони не почали напад, але вони побачили, що напад готується, вже були б дзвінки з Москви, що це якесь непорозуміння, що це щось таке, щось вони виходять. Вони перепрошують, екстремальна дипломатія спрацювала. Вони перепрошують, і їх би забрала ця колона. Є інший варіант, можливо, б вони билися і чекали підходу якихось головних сил з Сімферополя. Але якщо ви привели в 10 разів більше людей, і там терористи, ви можете вогнемети використовувати, все, що завгодно, от, то їх вибить можна було досить швидко. Головне, ви показуєте, демонструєте рішучість. Ну що значить захоплення, перший крок з таких будинків? Можете уявити, який у них план далі. А вас захопили головні будинки, а ви не реагуєте. Я ж пам'ятаю цей момент, з представництва президента мені дзвонять зараз. Пане Олександре, нас здають, ніхто нічого не робить і так далі. Ось це прикро, що ми не проявили цю твердість, звернули увагу на другорядні речі, нам почали погрожувати, не сумніваюсь. Дзвонив, хто там, голова Думи, щось погрожував на Київ піти і так далі. Але ж це принцип діяльності бандитського Петербурга. Розумієте? Це екстраполяція. Тобі завжди погрожують. Те, що погрожують, і те, що реалізують, це різні речі.
Але зрештою ми маємо повномасштабну війну. Так. Да. Але зрештою, от ми з'явили, тоді слабінку зробили, вони полізли на Донбас, прийшлось на Донбасі вже по-серйозному вступати. Замість Криму треба було вступати в Криму, значить, прийшлось вступати там. Ситуація почала виходити. І от ви кажете дипломатично. Значить, на жаль, дипломатично, на жаль, вони не підуть. Це 100%. Але зараз Україна демонструє не те, що рішучість. Вона демонструє надрішучість і героїзм. Так. Да. Ну, я вам сказав, що скільки коштує повернення Криму зусиль? В 1000 разів більше, чим тих, які ми могли зробити 27 лютого. В 1000 разів більше. Чи є у нас цих сил в 1000 разів більше? Це питання, але ми розуміємо, що Крим – це головна точка війни. У мене навіть, я говорю про те, що якщо ми звільняємо Крим, а ворог ще знаходиться на Донбасі, це вже закінчення війни. Тобто з Криму почалося, ні, ні, Кримом не потім, закінчиться. Все, вже потім буде договір. Гордій вузол. Якщо ми звільняємо Крим, і ми його звільнили. Вже не буде потім боротьби далі і так далі. Уже тоді мирний договір зразу буде на столі і так далі. Тому що це головна точка того, що почалось, ми фактично і нею і закінчуємо. Чи погоджусь я? Насправді це складне запитання і немає прямої простої відповіді. Да? Повертаючись до причин, як я вже зазначав раніше, да? М'якою силою, да? Гібридними засобами, непрямим фінансуванням, да? Всіх Російська Федерація підсадила на великі кошти. Ну, тобто, давайте по-простому скажемо, купили. І за рахунок того, що в Севастополі, припустимо, військовий моряк Чорноморського флоту Російської Федерації отримував в 7-8 разів більше, ніж той самий моряк на сусідньому судні українського флоту, ну це що, не деморалізувало, ви думаєте, українців в Севастополі та в Криму? Відверто кажучи, я ж також був в Криму, і мене там залишалися, до речі, вже приїхали до Києва здебільшого мої друзі, так вони казали, наші хлопці готові були платити хабарі, щоб перевестись, відповідно, працювати на російські кораблі військові. Це гірка правда. І ми маємо на неї дивитися без рожевих окулярів. Що, на превеликий жаль, державна політика, не те, що вона не відпрацювала цю історію, а багато в чому державні діячі виявилися просто колаборантами, виявилися просто зрадниками. Відносно повернення Криму. Ви знаєте, я не вірю в жодний чистий спосіб його повернення. Ні суто чистий, військовий, ні суто дипломатичний. Да? Як на мене, ця от голка Кащеєва, вона схована в гібридному деокупації Криму. В принципі, подивіться, що зараз і реалізує наше військово-політичне керівництво. Через, з одного боку. Правильно, через Кримську платформу. Правильно, яку ви згадували. І друге, через спецоперації, які вже звільнили, в принципі, наближену до нас акваторію Чорного моря, які вже вимусили Чорноморський флот відійти в Новоросійськ, які вже реалізують асиметричні засоби впливу на Кримський півострів. Ну і апогеєм тут має стати, звичайно ж, знищення незаконно збудованого Кримського мосту. Тоді Крим залишається в мішку. Логістики немає, постачання немає, в Криму сіється хаос, і все це буде відбуватись на фоні дестабілізації самої Російської Федерації. Тому що Крим – це буде лакмусовий папірець. Якщо вдасться це зробити, це точно похитне політичну волю Путіна і політичне становище самої Російської Федерації. Ми для цієї програми передбачили з моїм випусковим редактором 3 варіанти розвитку подій. Так, це наземна операція, це ускладнення або блокування маневрів морських і блокування взагалі російських сил у Криму. Ви вважаєте, що всі три
елементи мають бути складені докупи, так і звичайно, плюс одночасно. Дипломатичні зусилля, плюс активна підтримка партизанських загонів, плюс серйозна робота по кримсько-татарській лінії, тому що це їхня земля. Ніхто краще них не знає, безумовно, як працювати з місцевим населенням, на геологію відповідно місцевостей. Тільки симбіоз цих заходів, звичайно, він може призвести відповідно до деокупації Криму. Але, ну, давайте знову ж таки, я скажу, можливо, не популярну точку зору, можливо, не таку позитивну, але я глибоко переконаний, допоки Путін буде при владі, в Російській Федерації будуть закручувати гайки, повністю все буде переходити до мілітаризованої системи управління, до повного диктату, і ну, допоки він, і допоки він при владі, да, і допоки він при владі, я думаю, дипломатичні засоби не спрацюють, що б ми не робили, відповідно, військові царині. Тобто першою ціллю має бути сам Путін і путінська адміністрація. А знову ж таки, як на мене, потрібно вирішувати усі завдання одночасно. І потрібно асиметрично відповідати по НПЗ, що зараз успішно роблять наші хлопці, да? Дестабілізуючи їх політично, економічно. Після виборів 17 березня, ну які це псевдовибори, перепризначення, давайте називати речі своїми іменами, Путін після 7 травня, да, якщо не помиляюсь, остаточно і після інаугурації втрачає свою зовнішню легітимність. От саме тоді і почнеться кінець Путіна і путінської Росії. Тому що почнеться дестабілізація і недовольство зі сторони саме внутрішніх еліт башен Кремля. Тому що Путін без повноважень, нелегітимний Путін. Путін, який не зможе навіть підписати будь-яку міжнародну угоду, тому що вона буде апріорі нікчемною з юридичної точки зору, він сам, по суті, дестабілізує свою ситуацію. І от на цьому якраз це наш дуже гарний шанс деокупувати всі свої території. Пане Олександре, дозвольте, я апелюю до вашого дипломатичного досвіду, а конкретно до досвіду перебування послом у Хорватії, Боснії, Герцеговині. Хорватія свого часу звільнила три анклави, ну, фактично два, тому що один західна країна, вона сама якби була такою мирною, скажімо так, якщо я не помиляюся. Але дві операції військові вона все ж таки провела. Вона провела операцію «Блискавка» і операцію «Буря», наскільки я пам'ятаю, 95-го року. Скажіть, будь ласка, чи це не означає, що, ну, насправді дипломатія працює до певної межі, а все одно в кінці мають сказати своє слово гармати? Ні, ну там, розумієте, все не воювали не з Сербією, а воювали з сепаратистами. Ну так. І там були добровольці, там були якісь там окремі підрозділи, це було, можливо. Це був Донбас 14-го. Да, це можливо, як десь оце, що в нас до 20 до було в 14-му році. Розумієте, зараз зовсім інша ситуація. Ми воюємо з другою армією світу. Ми бажаємо визволення Криму, але з тим, як ми отримуємо зараз допомогу, озброєння і так далі, звісно, що це ускладнює нам цю ситуацію. От, хоча здавалося, що десь на початку було повне це розуміння. Тому, звісно, що хорватський вже тут не підходить досвід, тому що воювали не з Сербією, не з сербською армією. І запобігли цьому. І, власне кажучи, Мілошевичу запропонували деякі речі, в тому числі те, що він запобігне покарання Гаазького суду. Західні партнери йому пообіцяли таємно. Ну, він не послав війська, да, і його не судили. Його потім судили за Косово, не за Хорватію, Боснію, Герцеговину. Так що тут, на жаль, це вже трошки ми проїхали цю ситуацію. Це було можливо до 22-го року. Да. Але питання важливе, що ми маємо цю рамку тримати Крим в полі зору міжнародної спільноти весь час, як одне з головних питань того, що ми бажаємо робити і чим ми вважаємо півострів своїм. І тут треба пояснювати багато причин, що Крим український, як історик, нагадаю, що російським він був тільки 163 роки. З історії, яку ми знаємо, письмову 3200 років, там перші 500 років
кімерійці, потім тисячу років скіфи, потім паралельно вже заходять і греки 900 років, паралельно заходять таври 900 років. Розумієте, потім заходять хазари 300 років, Кримське ханство 340 років, Київська держава, Русь через Мутараканське князівство 120 років керувала Кримом більшою частиною і контролювала стратегічно. Київ тоді розумів, треба контролювати прохід між Чорним і Азовським морем. Побудували місто, князівство Мутараканське, це 120 плюс 60 Україна, це вже 180 років, у них 163, плюс 10 цих незаконних, 173. Але тим не менше, Росія не визнає нашого мандату на Крим? Ні, не визнає, але я кажу те, що розказувати всім, що історично завжди це російська територія, ну це ну, повна. Звісно, да. Ну, ні, вони звісно. Приїхали, вони стали більшістю після того, як висели, депортували кримських і... татар, да. Після цього вони стають там більшістю і так далі. Але між тим, значить, ми працюємо на цьому треку, де завоюємо цей факт, що це історична територія російська. Ні. Кримська війна. Я нагадаю, що коли почалось вторгнення у 22-му році, заступник голови Думи Толстой, він заявив, що він же потомок Льва Толстого. Да? Він каже, я потомок Толстого, і ми, як мій дід, ми побідім в цій війні, як мій дід побідів в Кримській війні. Ну він же, як і Путін, нуль в історії. В Кримській війні Росія програла повністю. Їй заборонено було за результатами Кримської війни мати Чорноморський флот. Всі фортеці на Чорному морі були зруйновані. Значить, це був повний крах, імператор покінчив життя самогубством від стида, сорому і так далі. Але все там так фальсифіковано і героїзована ця Кримська війна, що у них в розумінні, що вони перемогли в Кримській війні. Я сказав, дуже добре, якраз по сценарію Кримської війни ми проведемо цю операцію. Так. Далі, сказав би, варіант наступний. Кримська платформа ОК іде паралельний трек. Пане Олександре, в Кримській війні... Де тоді наша Франція, де наша Англія? Да. Де їхні кораблі залізні? Да. Ну, бачите, Франція сказала, що в Одесу, да? Так, начебто. Ми все ще чекаємо на переклад точний. Британія, як ви бачите, не з трусливих. Досить прохолодних. Не з боягузливих. Британія не з боягузливих. Але досить прохолодних. Поки що. Поки що. Да. Але на Британію ми можемо розраховувати. Нам досить незрозуміла позиція головного нашого партнера на зараз, США, на жаль. От. А якби він трошки визначився швидше і трохи могутніше себе і стратегічніше повів, тут би ситуація, звісно, що мінялася б по-іншому. В тому числі ми маємо сказати, що голос США ми очікували того ж 27-го. Лютого 2014 року. Ми очікували жорсткий голос Вашингтона, щоб хтось подзвонить Путіну і вербально скаже, що Макрон дзвонив багато разів, що цього робити не можна. Цього не відбулося. На жаль. Тепер ми маємо консолідовану цю позицію всіх потихеньку підтягувати під це питання. Дипломатична вона начебто є, Кримська платформа. Тепер треба мілітарна позиція і розуміння. Значить, тут важлива позиція НАТО. Члени НАТО на Чорноморському регіоні – Туреччина, Болгарія, Румунія. Румунія демонструє абсолютно зважену політику. Тут близько Болгарія. Туреччина ж себе оголосила посередником, і вона трошки дистанціюється. Хоча... Можемо сказати, що у Туреччини військово-морський флот набагато сильніший, ніж у Росії. І якби Туреччина, як член НАТО, трошечки б змінила конфігурацію всього діла, там вся ситуація в цьому Чорноморському регіоні може помінятися. Перегратися. Пане Олексію, ви означили, до речі, поки не забув, даруйте мені, от я просто до Толстого скажу, всі російські сучасні толстиї, вони кажуть, що вони онуки, значить, Льва Толстого, максимум Тетяни.
Толстой. Це от максимум. Це просто так. Пане Олексію, ви означили от в своїй промові такий великий фронт робіт, і от якраз тоді в мене з'явилося питання в голові, а якби за чиїми руками, за рахунок чого? У нас може просто не вистачити рук. Ви знаєте? Навіть Хорватія зібрала 200 тисяч. 100 тисяч тільки мобілізованих було для операції. Повторю тезу, яка я веду червоною лінією сьогоднішнього ефіру, що немає простих рішень вирішення цим повернення Криму до окупації Криму. Потрібні гібридні засоби, потрібні асиметричні відповіді Російської Федерації, але і цього замало. От у чому справа. Коли табличку змінили в Радбезі ООН з Радянського Союзу на Російську Федерацію, по суті, знищили архітектуру сучасної безпеки світової. Да? А навіть по Ізраїлю Радбез не спромігся на жодну до сих пір резолюцію. Угу. Повне блокування, юридичний нігілізм. Ми розуміємо, через який важіль. Через вето Російської Федерації. Правильно, просто. Через вето Російської Федерації, яка незаконно знаходиться в Радбезі і яка взагалі не є членом Організації Об'єднаних Націй, тому що вона туди заяву не писала. Два тижні тому я особисто розмовляв з Куртом Волкером і поставив йому це питання. І навіть сказав, був прецедент, коли вигнали звітам Тайвань і замість того був Китай, так, КНР. Увійшов. На що він сказав? Але це була тяглість, приємственність, так? Угу. От. І якщо буде на місці Росії, на місці путінської Росії якийсь приємник, ми погодимося. Так от, продовжуємо. Поки ускладнюється... Я до того, що це неможливо зараз. Так в тому-то і справа. Ну, давайте так, юридична сторона питання. Згідно міжнародного права, виключити країну на члена Радбеза з Радбезу і, відповідно, неможливо. Такої норми просто немає в статуті Абсолютно. Організації Об'єднаних немає Націй. За яким законом? Да, тому що вони писали його, ми чудово розуміємо, під себе, да, там, за наслідками Другої світової війни. Тому тут є багато юридичних складнощів. І Російська Федерація ці всі речі розуміє. Вони намагались мімікрувати історію типу, з правом нації на самовизначеність, яка зазначена на статуті Організації Об'єднаних Націй. І навіть підкріпили її якимось псевдореферендумом. Думав, да? А яка нація в Криму, яка нація на Донбасі? Немає нічого, але Російська Федерація, користуючись, що вона в Радбезі, користуючись правом вето, ці всі аргументи накидує для того, щоб у світі продовжувалась дискусія. От у чому і справа. За цієї ситуації, от в мене є тоді, що називається, killer question. Да. Убивче питання. Да. За цієї ситуації, якщо Крим таки виявиться, даруйте за порівняння, точкою G Путіна, якщо операція, вдала операція українських збройних сил в Криму приведе до того, що Путін таки натисне на цю свою кнопку, ну, головне, щоб чемодани, ці валізи не переплутав, але як відреагує ООН, якщо це не дай Бог? Це ніяк не відреагує. От в чому справа. Власне. Виявлять глибоке занепокоєння. Але всеред Радбезі все одно жодного рішення не приймуть, тому що Росія заблокує. Ну все. Розумієте? Допоки світ не еволюціонує, а до речі, це зараз за 2 роки вже відбувається, Європа вже розуміє, що без безпеки нікуди не дітися. НАТО почало значно підсилюватись. Да? ООН починає вже... Ну, в принципі, якщо сам Гутієріш каже, що ООН не працює і потребує реформування, тоді, ну, послухайте, а куди ще далі? Чекайте, пане Олексію, я вже заплутався, ООН не працює. А чи працює дипломатія? Чи я? Взагалі в світі, як система, як схема, як спосіб? Ну, звісно, що система міжнародних відносин увійшла в велику кризу, тому що система ООН була створена для того, щоб запобігти новій світовій війні. Начебто це ще не світова війна, але всі розуміють, що це фактично і початок, можливо, світової війни і так далі. Або тригер, да, для нової світової війни, а нічого, механізми, які існують, не можуть спрацювати, щоб мирним способом її запобігти, натиснути і так далі. Виявляється, що можна натиснути на дуже маленькі країни, якщо всі великі зберуться
і мирно натиснуть, то вони здадуться. І да, а бажано на Росію, так. Да. Ну, тут питання, ну, Крим же ж теж, все ж почалось, чому ми погодились з цим флотом, так? Потім, чому в 92-му році віддали тактичну ядерну зброю? В 92-му році у нас було 9 тисяч танків, значить, зараз ми... Ця історія, вона веде взагалі да. туди, а в от, і виходить, що у нас одна помилка на іншій, одна помилка на іншій. Зрозуміло, що Росія працює через свою п'яту колону тут і так далі. Є тут свої агенти, які допомагали, але все-таки вже ж сьогодні начебто їх десь випхали, вже вони не приймають рішення. Да? Консерви є, але вже рішення у них не приймають. Але виявилось, нема зброї, нема танків, нема ядерної і так далі. І ситуація дуже складна. Тобто той, хто легко віддав тактичну ядерну зброю, теж підставив Крим в 2014 році, а той, хто не зреагував в 2014 році, щоб якось сильніше трошечки показати рішучість, зараз всі ми платимо дуже високу ціну, всі, маю на увазі український народ. Але вже діватися нема. Чого кукати, як то кажуть, плакатися? Це... Я вам більше скажу, у нас навіть звідси нема куди діватися, у нас 4 хвилини залишається. Можна якийсь результат? А що нам робити? Що, діяти, як ви казали, пане Олексію, в усі можливі способи, гібридними, не знаю, модусами, ну, я не знаю, як. Тому я ж не закінчив. Тому, власне кажучи, не треба в цьому опускати руки і так далі. Тому план у нас є щодо Криму, щодо звільнення. Ми маємо, щоб європейці звикали до ідеї того, що Україна може звільнити Крим. Мало того, вони мають звикати і для себе поставити ідею, вони мають допомогти Україні. Причому це визволення має бути таке більш гібридне в контексті, краще нам їх витискувати, чим якісь бої втягуватися і так далі. Значить, витискувати з Криму їх. Угу. От, і це можливі варіанти, це більш підходять, як воно буде, важко сказати. Але партнерам ще раз доводить цю точку зору, яку я говорив, що з визволенням Криму взагалі може питання стати в те, що війна вже і закінчилася. Розумієте? Uh-huh. Якщо вони нам в цьому допоможуть. Дякую, пане Олексію. Дуже лаконічна теза. Дуже лаконічна теза, але дуже важлива. Ми маємо зараз прагнути, ну, що, в принципі, зараз робить наш президент, наше військово-політичне керівництво, до реалізації української формули миру. І тільки максимальна її реалізація, вона наблизить справедливий мир. І це не тільки справедливий мир для нас, або завершення дипломатико-політичне, да, війни Росії проти України. А цей справедливий мир стане в основу нового світопорядку, де буде зазначено і принцип United-24, швидкого реагування. І я думаю, що в принципі без модернізації, без серйозної зміни в Організації Об'єднаних Націй або навіть створення нової якоїсь міжнародної наддержавної організації, я думаю, не обійдеться. Тому насправді, як ви сьогодні вже і зазначили, з Криму все почалося, Кримом все і завершиться, і не тільки для нас, а й для всього світу. Тільки тоді, коли буде нова архітектура безпеки, маленькі країни зможуть спокійно жити, а великі країни будуть справедливо приймати рішення, і ядерна зброя не буде розповзятися світом, як це зараз відбувається. Коли третя або четверта, вже зараз кажуть іноді, тому що холодну третю називають, да? Війна буде не така, як перша і друга, а вона буде децентралізована, не пов'язана між собою і по всьому світові. Це буде воронка катастрофи для всього світу. Тому ще раз підкреслюємо, стабільність і безпека світу напряму зв'язана з тим, як завершиться війна Росії проти України і на яких умовах. І як буде звільнено Крим? А це автоматично.
Пан Олексій Брюченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був у нас в гостях. Разом із паном Олександром Левченком, дипломатом, надзвичайним повноважним послом. А в Хорватії, Боснії і Герцеговині з 2010 по 2017 рік і колишнім заступником постійного представника президента України в Криму з 2006 по 2007 рік. Панове, я вам дуже дякую. Наша розмова була не такою вже довгою, але ну, для мене вона була складною. Я думаю, так само, як складна проблема Криму. В принципі, ми залишаємося на одному. Крим – це Україна, робота триває, і все буде Україна, і Крим в тому числі. Марафон «Єдині новини» триває далі. Далі випуск новин. Не пропустіть.